Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо наживо і продовжуємо тримати свій інформаційний фронт, аби ви знали більше. Але насправді є дуже багато людей, які тримають свій волонтерський фронт. Цьому сприяють, зокрема, і наші партнери за кордоном. Ну і зрештою, на чиїх плечах зосереджується ця немала робота. Ми маємо нагоду сьогодні наживо розпитати у нашій студії Олександра Колакова. Він радник голови обласної ради з гуманітарних питань. Пане Олександре, вітання вам. Вітаю. Ви знаєте, не дарма сказала, що на ваших плечах, тому що дивлячись навіть ваше останнє включення в дорозі, їдете буквально без перестанку в різні напрямки нашої України, там, де сьогодні гаряче, де наші хлопці потребують допомоги. Щоб, знаєте, не помилитися в цих напрямках, де були востаннє і куди везли дуже важливий цінний вантаж? Скажу так, зустріли вантаж Хмельницьку. Це крайня, яка фура була, приїхала з німецького міста Франкфурт. Долучилося до цього вантажу, до збору і логістики дуже велика кількість людей. Навіть сприяв цьому всьому консул у Франкфурті. Самі розумієте, яка зараз складна ситуація на таможні. І от дуже великі черги. Навіть незважаючи на те, що ми стояли в пріоритетній черзі, наш вантаж, все рівно досить довгий час було проходження кордону. Але все ж таки, слава Богу, благополучно вантаж доїхав до міста Хмельницький. Там за спільної ініціативи з Хмельницькою обласною радою, з їхнім благодійним фондом Лабазюка, цей вантаж прийняли, розвантажили, облікували і, відповідно, він був відсортований на різні напрямки. Частина була поділена між опорними лікарнями Хмельниччини. Частина вирушила на Кривий Ріг, і ми вирушили її супроводжувати відповідно. Частина поїхала на Київ, на зоологічний центр, і частина вантажу вирушила до міста Покровськ. Там, де зараз реально дуже гаряче. Дуже довгий час, спочатку війни, там працював хаб, з якого доправлялася допомога невеличкими автівками, бусами на різні також гарячі напрямки по Донецькій області. Ми сподіваємося, що і надалі цей волонтерський штаб буде працювати, тому що для нас, всіх волонтерів, це така важлива була, такий вузол сполучення, скажімо так. Ви сказали про Хмельницький і про різні лікарняні заклади. Це є опорні заклади, де нині лікують військових, чи вони надають допомогу і цивільним, і тим, хто переїхав до цього міста з гарячих точок? Як? Ну, два основних напрямки роботи, якими опікуються опорні шпиталі зараз. Це перше – прийом поранених, які прибувають постійно в тилові регіони. І другий – це прийом цивільного населення, які постраждали від бойових дій. Також дуже велика кількість прибуває, і, наскільки мені відомо, вже і в наш регіон чимало прибуло поранених військових і також цивільних осіб постраждалих. Тому дуже важливим залишається підтримка саме тилових регіонів. Знаєте, ми дуже багато їздимо. Я маю на увазі, ось саме, щоб ми зрозуміли, тилові – це ті, хто логістично десь більш-менш наближені до передової, не так, як ми, так? Ми трішки все ж таки далі, де можна безпечно довести того чи іншого пораненого, так, правильно? Так, ну, можна сказати, що ми також тиловий регіон. Тобто ті регіони, де більш-менш спокійно, де можна надати допомогу, де людина отримає належне лікування, реабілітацію і з подальшим вже розподіленням чи поверненням до зони бойових дій, чи вже демобілізацією. Але самі розумієте, якщо безпосередньо в тих регіонах, де ведуться бойові дії, наразі більша частина населення або евакуйовано, або ті лікарні, вони не можуть в повній мірі надавати ту допомогу для навіть тим самим військовим, які постраждали. Тому що постійно йдуть бойові дії, постійно йдуть артилерійські обстріли. І в таких умовах дуже небезпечно, по-перше, працювати. І, по-друге, повноцінної допомоги нереально надати. Що їде зазвичай ось навіть останню вантажівку, яку вдалося зібрати в Німеччині і розвантажили, нагадуємо, в Хмельницьку, ну і вже потім намагалися розподілити там, де найнеобхідніше потрібно. Що там було? Тому що ми далі подивимося фотографії, я бачила і ліжка, які були там завантажені, так? І різні коробки, і все на світі, що можна було туди помістити.
Ну, я скажу так, що мій останній візит, по якби робоча така поїздка по регіонам України, вона була пов'язана не лише з німецьким вантажем, а ще з вантажем з Румунії. Прибуло дві вантажівки, які ми у співпраці з нашими міжнародними партнерами, міжнародними донаторами, ми зобов'язані контролювати доправлення до місця призначення, розподіл, облік, фото-відеозвіти, процеси видачі, передачі. Це все дуже кропіткий процес, який включає в себе певні стадії і досить тривалий час. В нас паралельно із фурою з Німеччини прибула також прибув 20-тонник з Румунії. Він відразу був направлений до Кіровоградщини. В Кіровоградщині зараз, згідно нового адмінподілу, 4 райони є. І 3 райони із цих 4 ми фактично забезпечили медичним обладнанням. Це і ліжка лікарняні, це і чимало медикаментів, і системи для крапання, і купа іншого важливого медичного обладнання, якого нам навіть і в мирний час не вистачало. Навіть з цією ситуацією є можливість суттєво поліпшити матеріальну базу лікарень. І я скажу більше, що основну роботу ми зосередили зараз на підтримки саме медичних закладів. А от, до речі, Кіровоградщина з приводу вантажу з Румунії, там теж військові шпиталі? От ті, так, які там якраз будуть приймати і на реабілітацію, і на підтримку наших хлопців? Я вам скажу, що в одному тільки там Голованівському районі Кіровоградської області зосереджено 9 опорних лікарень. В самому Кропивницькому зараз ми працюємо, от у нас є певна черговість у співпраці з німецькими нашими партнерами і щодо забезпечення лікарень України. І наступна на черзі у нас іде лікарні Кропивницького вже безпосередньо. Величезна кількість поранених прибуває. Ми проводили робочу зустріч з головними лікарями. Вони нам подали список потреб, крім медикаментів, це велика кількість і рентген-апаратів, і дефібрилятори, коагулятори, купа обладнання такого, яке дійсно є дороговартісним. Але ми хочемо подякувати німецьким організаціям і приватним німецьким волонтерам, які зараз активно допомагають з початку війни забезпечувати медичні заклади України дороговартісним обладнанням. Це і Hans Obermeier, і фонд Ukraine Help Now, Бет Хомбург, і Віктор Освальд, і Rotary Club організація. Окрема подяка Ірині Збишко, яка працює в Німеччині досить активно, тривалий час вже проживає і робить величезну роботу із промоції нашої держави. І ця робота по забезпеченню лікарень – це взагалом, можна сказати, що це її проект основний. Ми до нього долучаємося, ми їй всебічно допомагаємо, тому що неможливо бути одночасно в декількох місцях і правильно визначати потреби, вести комунікації з лікарями. Це все величезний сегмент роботи, який потрібно комусь робити. Ви знаєте, пан Олександр, якраз я хотіла про це й запитати. Ми, коли говоримо про всю Україну, знову ж таки, наша область ось така прикордонна. Тобто, виходить так, що ваша робота вийшла далеко за межі області, просто дуже далеко, і це сьогодні не говориться вже, знаєте, моя хата з краю, ідеться допомога, незалежно від того, що ви наш, але для усіх, правильно я собі розумію? Ну і так, це ж знову ж таки представлення представницької гілки влади, обласної ради, яка дає гарантію, я так розумію, тому, що все буде чітко, без ніяких маніпуляцій і розкрадання того вантажу. Це найголовніше. Так, в європейців це називається authority. Тобто це благословіння там, чи добро від ключових організацій, інституцій, держави, які опікуються гуманітарним напрямком, як на регіональному рівні, так і на загальнонаціональному. Тобто, якщо говорити за регіональний рівень, у нас зараз величезний обсяг роботи робить і Волинська обласна рада, і Луцька міська рада, і Волинська обласна військова адміністрація. Скажімо так, що не для кого не є секретом, що Волинь за підсумками перших місяців війни, першого такого періоду, першого місяця
входила, очолювала цей рейтинг областей, які отримали, через які проходила найбільша кількість гуманітарних вантажів. І це все є результатом спільної злагодженої діяльності цих організацій, які безпосередньо представляють владу в регіоні, плюс це благодійні фонди, з якими ми працюємо найактивніше. Це фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», це благодійний фонд «Турбота про», це фонд «Добра справа». Є чимало організацій і «Серце патріота» Сергія Балицького, з якими ми співпрацюємо. І таким єдиним монолітом нам вдається робити цей величезний обсяг роботи. Але є, дійсно, є проблеми. Є проблеми, і вони наперше пов'язані з тим, що ентузіазм, з яким європейці допомагали в перші дні війни, він зараз фактично впав на нуль. Тобто люди виконали свою соціальну місію, там, допомогли, все, далі розбирайтеся. Є така, на жаль, є така позиція в багатьох європейських країнах, як там зараз не возвеличують ту саму Польщу, не розказують, як нам вони допомагають, але таке є. На жаль, ми маємо з цим боротися і переконувати. Друге питання – це те, що логістика. Логістика – це вкрай дороговартісне пальне, плюс його дефіцит. Нам шалених коштів вартує транспортування просто цієї важливої допомоги сюди в регіони і по Україні. Це ж тисячі кілометрів, так? Ми собі уявляємо, яка ціна пального в Європі, ну вона десь дорівнює до нашої ціни, там десь там євро 80 до 2 за літру дизеля, плюс-мінус, так? Ще й в нас треба заправити, ви стоїте в чергах. От я повернуся до ваших слів. Ви сказали про втрату такого ентузіазму і запалу. От момент такий. Ми всі бачимо про схеми розкрадання гуманітарки, так? Угу. Її показують багато журналістів. Вони про це знають? Можливо, через це впала ця довіра? І як це можна знівелювати, щоб їм доказувати, що дійсно воно доходить туди, куди потрібно? Ось як це робити? Можливо, ви просто більше з ними спілкуєтеся і знаєте цей бік медалі? Ну, що на рахунок розкрадання. Так, є такі факти, вони були, дуже багато фактів на початку війни, коли в цьому хаосі йшов великий потік гуманітарки, і воно було настільки все неконтрольовано. Ну, і наш недалеко йти приклад координаційного центру так, на початку. І наш приклад координаційного центру в тому числі. Я вам скажу так, що велика кількість благодійних організацій, по-перше, також вони були не готові до цього. Вони ніколи не працювали в таких умовах. По-перше, це війна. По-друге, це великий обсяг продукції, яку треба облікувати, видавати, правильно сортувати. І навіть те, що стосується документально-юридичної сторони, то це надзвичайно складний процес. Щоб облікувати одну фуру гуманітарки, потрібно на 2 тижні закрити склад, і сідати, і все записувати, нотувати. А ви уявляєте, за 2 тижні скільки запитів надходить? Я вам скажу, для прикладу, благодійний фонд «Турбота ПРО» обробили за 2 місяці війни понад 700 запитів благодійного дому, 700 видач. Це, наприклад, фура – це також одна видача. І передача в часні руки – це також. Тобто є лист, як воно працює. Є лист запит від організації, від фізичної особи, там, від сім'ї постраждалих і так далі, від біженців. Є акт прийому передачі, згідно якого видається той чи інший гуманітарний вантаж. І, відповідно, фотозвіти, що ось воно, ось вони отримали, людина стоїть з актом, там, з паспортом, от я отримала і так далі. Чи, наприклад, організація там якась отримала, вони в себе там сфотографувалися. Такий невеличкий пакет документів. І це на кожну. До речі, ми зараз подивимося фотографії, насправді їх небагато, але якось частково про таке життя волонтерське, знаєте, яке нам вдалося відшукати на сторінці у Фейсбуці Олександра Кулакова, де він звітує про кожен вантаж. Ось, знаєте, моменти, ось якраз, це була подяка теж комусь із волонтерського центру. Це буквально вчора прибула до нас фура з Франції. Ну, бачите, це грузять. Так. Передають з рук у руки. Стандартно, це теж, мабуть, ще були каремати і спальні мішки, як я собі зрозуміла. У вас є дуже багато відео, я переконуюся, що для багатьох це дуже важливо побачити картинку з відео, яку можна відстежити, скільки, в яких об'ємах і що куди пішло. Ось це останнє, що я знайшла по продуктах харчування довгого терміну придатності, я так розумію. Ну, так. Це колос. Динамо. Це динамо. Бачите, по октагону сплутала, подумала, що це колос.
Це ж дівчата вантажі. Я вам скажу, що ми встигли основну частину ремонту цього спортивного комплексу до війни завершити. І це все було також зроблено силами небайдужих людей, меценатів, без жодної копійки бюджетних коштів, а це було близько 3 мільйонів гривень вкладено. Я вам скажу, для Луцька знайти такі кошти – це… Ось ваші переговори, до речі, в одній з громад. Так, це в Кропивницькому під час нашого крайнього візиту. Це ми з народним депутатом України Юрієм Кузьбитом. Ось вони, він, до речі, також організував… А це ви на фоні машини з Німеччини? Так, це в Хмельницькому ми зустрічали. В Кропивницькому молодці, підтягнули місцевих аграріїв, організували такі продуктові набори для біженців, по 10 кілограм набір. І... Там були олія, цукор, крупи так, і все, це, що це те, що вони додали до вантажів. Ось це, до речі, ліжка, які вивантажували. Так, це процес вивантаження вже на Кіровоградщині цих ліжок. Це ми доправили на Кропивницький район, частину допомоги, аби відразу розподілили між районами. Дивіться, наскільки ось ця вся співпраця може в майбутньому вийти або ж вже вийшла на якийсь такий загальнонаціональний рівень, знову ж таки, зі всіма документальними, юридичними і моментами, які потребують, знаєте, не так просто, там, як ми на початку війни, так пригадуємо, все їхало. Що тепер в цьому напрямку робить і обласна рада, і ви? Ну, я вам так скажу, що спільно з обласною радою у нас досить успішно, за час моєї каденції воно так прогресувати почало, зокрема, це робота мережі комунальних закладів «Спорт для всіх». Я очолюю цей комунальний заклад, і в підпорядкування цього закладу входить 19 місцевого і районного значення цих центрів. Всі вони без виключення зараз мобілізувалися на волонтерську діяльність. Дуже чудові приклади ми бачимо. Луцький міський центр «Спорт для всіх», Шацький, також нещодавно створений, Камінь-Каширськ. Ну, можна багато прикладів наводити. І наша така, наш цей спортивна спільнота, цей весь моноліт, ми пустили всі свої зусилля на спільну роботу із місцевими органами влади для якби, виконувати спільну гуманітарну місію. І що ще варто додати? Ми, як нам взагалі от вдалося це все організувати, і буквально з нуля, це для нас був такий настільки новий досвід. Спортсменів? Да, спортсмени стали волонтерами. Перевдягнути з спортсменського інвентарю, дати пакети, каремати і коробки. Так, ми підняли всі свої міжнародні спортивні зв'язки. В Луцьку і, зокрема, на Волині було проведено чимало масштабних міжнародних заходів з ММА, ви пам'ятаєте так. Чудово. До нас приїздило чимало іноземців, іноземних команд. Через них, через українські діаспори в Данії, Швеції, Сполучених Штатах, Польщі, Німеччини нам вдалося організувати співпрацю, вийти на благодійні організації. Далі ми пішли ще далі. Почали виїжджати за кордон, особисто налагоджувати співпрацю з Румунією, з Німеччиною. Зокрема, на даний час нам вдалося вийти на генерального консула Німеччини, вийти на бургомістрів деяких міст Німеччини. Ми їздили, зокрема, з такою робочою поїздкою, вручили подяку від голови обласної ради, бургомістру німецького міста Реда Віденбрюк, це біля Дортмунда. Це Західна Німеччина, досить потужний промисловий регіон. Там зосереджені такі виробництва світові, як Міля, Клас, комбайни. Тобто місто саме невеличке, але регіон досить фінансово і промислово потужний. Зараз від міської ради підготували запрошення бургомістру до нашого міського голови, щоб вони зустрілися, обговорили напрямки подальшої співпраці. Наживо чи скайпом? Чи зможете навіть приїхати? Ми сподіваємося, він виявив бажання приїхати під час нашої розмови. Тому віримо, що вдасться. Знаєте, німці думають, що у нас от таможню пересік відразу стріляють, бомби летять. І вони з такою передосторогою спочатку говорили, але ми пояснили, що ми допоможемо, все, що потрібно, зустрінемо якусь там елементарну безпеку, все організуємо. Для нас важлива співпраця, і я поясню, чому. Війна врешті-решт закінчиться. І те, що ці фінансові вливання, які підуть в Україну, більшість, вони підуть на ті регіони, які найбільше постраждали. Це нам всім дуже відомо. Да, ну і це якби логічно, понятно для європейців. Чому, для чого допомагати Волині, якщо є там Маріуполь? Ну, з такою думкою я не погоджуюсь. Ми прийняли зараз вже понад 70 тисяч біженців.
Основна кількість військовослужбовців, величезна кількість, зараз воює саме з Волині. Ці люди повернуться додому. Наша 14-та бригада, так, в яких умовах зараз? Так, взяти тільки 3,5 тисячі чоловік, тільки 14-та бригада. Абсолютно на всіх напрямках воюють, на всіх. І... Тобто це і реабілітація, і лікування, і матеріальні можливості для них? Так, для нас є потреба в нових об'єктах інфраструктури, таких як реабілітаційні центри. Люди приходять з війни, їм потрібно соціалізуватися, знайти себе, в них загострене відчуття справедливості. І з цим всім нам треба бути готовими стикнутися і працювати. Є величезна кількість біженців, які прийшли так само, їм треба житло, робота, садочки, школи. І в нас величезна потреба є, по суті, в таких об'єктах інфраструктури, в обміну досвідом, в додатковому фінансуванні, в спеціалістах і так далі. Лікарні так само прибувають, в тилові лікарні чимало поранених, обладнання не вистачає, ліків не вистачає. І це все треба їхати і доносити європейцям. Чи готові вони стати такими донатами ось таких масштабних проєктів? Знаєте, не зібрати, хоча й всі вдячні за будь-яку коробку, навіть з продуктами для тварин наших, правильно, коли вони дають, але ось глобально, ви навіть сказали про рентген-апарат, ну це для багатьох лікарень це мрія, бо їх немає в районних лікарнях. Я вам скажу в контексті крайнього вантажу, загальна вартість вантажу перевищує 150 тисяч євро, який їхав в одній фурі. Це були дороговартісні медичні апарати, які були розподілені між лікарнями, я вже повторюся, Хмельниччини, Дніпровщини, Кропивниччини. І 6 тисяч євро зібрали німецькі школярі на цей вантаж. Ого. Тобто розумієте, наскільки високий рівень свідомості європейських дітей і європейців. І продовжуючи роботу в волонтерському напрямку, ми підвищуємо, ми робимо промоцію для України, ми маємо постійно, систематично підігрівати цей інтерес до України, інформаційний, маркетинговий навіть, можна сказати, в таких умовах. Але ми повинні вдаватися до всіх засобів для того, щоб продовжувалася ця підтримка. І цей напрямок, який буде скерований на відбудову, щоб ми його не втратили, цю ниточку, в зв'язку з закінченням війни, щоб воно не перебуло, розумієте, як було в 2014 році. Спочатку всі допомагали, був такий розголос, все, потім всі заглохло і все. І ці атовці, ці реальні герої, вони перетворилися, вибачте, на бомжів і на попрошайок. Отак їх просто розцінювати почали, бо вони приходили, просили для себе якийсь невеличкий клаптик землі, просили якісь для себе там те саме посвідчення учасника бойових дій, більша частина так і не допросилася, розумієте? І тодішнім політичним режимом так було вистроєна робота, що ми це все втратили. І ці хлопці, які приходили з АТО, вони розчарувалися настільки у всьому, що ну дехто там, я особисто спілкуюсь, казав, ми підемо ту Верховну Раду, розстріляємо, да як це так, да нас не зашамають, так не можна робити. І ми повинні не повторювати цих помилок, які от допустили в 2014 році. І, зокрема, що стосується волонтерського напрямку. Такого масштабного, навіть гуманітарного. Тобто просто вже більше, ніж навіть волонтерство. Це така глобальна гуманітарна місія тих, хто сьогодні. Ви знаєте, от один такий момент запитаю. Від сьогодні вже фактичні зміни щодо перетину кордону так дозволяють і спортсменам виїжджати, і спортивним суддям, і чоловікам, які сьогодні кермують вантажівками, знову ж таки, для здійснення гуманітарних вантажів. Ви їздите за кордон. Рук вам і хлопців вистачає? Чи, знову ж таки, ці полегшення на кордоні дадуть можливість? Там 30 календарних днів, наскільки я знаю, можна бути в якійсь державі, аби здійснювати переговори. Ну, взагалі, деякі уточнення, хочу сказати, дозволяється згідно з законом, і раніше дозволялось, до півроку. Просто кожен регіон, кожен голова обласної військової адміністрації самостійно встановлює цей період. В нас було встановлено 2 тижні. В інших регіонах було місяць, півтора, до півроку. Окремим наказом може бути дозволено виїзд на півроку, але це стосується вже конкретних напрямків, які є стратегічно важливими.
наприклад, що стосується експорту, водії вантажівок, фур, які стоять по 2 тижні в черзі, тобто йому ну на 2 тижні зробили дозвіл, то він тільки буде в одну сторону. Ви встигаєте за ці 2 тижні здійснити переговори з партнерами і повернутися? Так, ми встигаємо. З вантажем плюс, я так розумію, часто. Але дуже часто, навіть будучи за кордоном і повертаючись, нам все рівно приходиться вдаватися до подачі документів дистанційно і так далі. Що ми просто деколи ми не встигаємо. От крайня поїздка в Європу, майже 2 тижні ми проїздили. Я вам скажу, це, по-перше, і дороговартісний процес. То, що їздити, 2 євро солярка коштує. Ми їздимо, ми десь проживаємо, харчуємося, спілкуємося, і це все коштує грошей. Так само поїздки по Україні, і нам дуже важко знаходити фінансування. Але познайомився з дуже хорошими людьми, англійськими та американськими волонтерами. Я їм хочу передати слова вдячності за те, що вони допомагають мені робити цю волонтерську місію, продовжувати, і нашій команді допомагають із закупівлею пального, і з якимись такими витратами поточними дуже сильно допомагають. Хочемо їм подякувати. Це Зайна Макніл and your best friends Long and others, great thanks for you and for all your international association, Supreme Master Ching-Hai. Great thanks for you. God bless you. Ось так в прямому ефірі, бачите, ми на 12-му каналі. Дякуємо тим, хто сьогодні дійсно сприяє Україні, хоча не є українцем, але відчувають гостру потребу. Дуже коротко на сам кінець, куди поїдете далі? Зараз ми запланували величезний об'єм роботи. І, зокрема, в напрямку створення платформи, фундації, можна назвати, яка буде діяти не лише локально, але й на всеукраїнському і на міжнародному рівні. Про це більш детально, я думаю, ми з вами ще поспілкуємося в наступних ефірах, але це такий крутий проєкт, який об'єднає в собі як українських, так і міжнародних волонтерів, так і представників влади, так і напрямку IT, відомих спортсменів. І ми готові, об'єднавшись, направити весь наш потенціал, всі наші ресурси в продовження цієї гуманітарної місії. Ось так про гуманітарну місію не тільки говорив радник голови обласної ради з гуманітарних питань Олександр Колаков. Мужності, міцності і невигорання я вам бажаю в цих нелегких дорогах і доставленню необхідного вантажу. Дуже дякую вам. І дякую всім глядачам, що були по той бік екрану. Насправді, надважливо говорити про те, чим сьогодні сприяють Україні. Адже, погодьтеся, ну просто ми самотужки подолати ось цю всю орду не зможемо. Тож, надія залишається. І ще все ж таки, пришвидшити цю перемогу можемо всі разом, спільно з європейськими країнами. Оскільки допущення такої величезної навали рашистів, ну не допустимо ми. І стримаємо їх на нашій території. Перемога буде за нами. Будьте з 12-м каналом.